Величезні казани із запашною юшкою, кулішем та богречем, сковорідки та мангали із смажениною, а ще тарату та голубці та драглі. Перший в обласному центрі фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики» розкривав секрети подільської кухні. Прямісінько під відкритим небом в парку імені Шевченка 12 кращих ресторанів Хмельницького частували хмельничан та гостей міста як традиційними подільськими наїдками, так і новинками із свого меню. Сьогодні ми готуємо смачне м'ясо на мангалі на вогні, плюс дуже смачні крильця гриль в соусі гірчично-соєвому, медовому, дуже смачна штука. Також робимо картоплю, робимо смачні бургери. Я думаю, що ми задоволимо смак любого. Готуємо кукурузу, стейк свиний, колбаски домашні, куліш і шурпа з баранини. Сьогодні готуємо дуже смачні страви. У нас є ребра в буряково-імбирному такому маринаді, у нас є гарбузова каша, кукурудза. Ну і ще багато різних наїдків. Ми готуємо ще мушлі на вогні. Це не подільська страва, але це досить смачно. Подільська страва таратута, раки, от бачите, менші, більші, але також дуже смачні. Шпажки курячі, гомілки, хінкалі, уха, будь-який вибір, скумбрія, лаваші – все те, що люблять наші клієнти. Гарячі картоплі по-домашньому, також дуже смачними ковбасками, запашними. До сьогоднішнього фестивалю ми розробили нові десерти, і нам дуже приємно, що ці десерти подобаються гостям, хмельничанам і взагалі гостям фестивалю. Всі стверджують про те, що Бог нас любить, тому що дійсно хороша погода, неочікувано багато гостей. Ми ніби сподівались, ми анонсували, ми говорили, ми запрошували, але ми вдячні всім гостям, які завітали сьогодні до нас, нам дуже приємно. І взагалі всім гостям Хмельницького і всім жителям Хмельницького, що сьогодні прийшли на цей перший виїзний фестиваль. Частували проскурівськими смаколиками гостей фестивалю аж два дні. Їли мідії, кашу гарбузову дитина їла, ребра, ну і чай фруктовий їмо. Загалом враження, як таке масове святкування сьогодні, перший день, я не пам'ятаю, щоб так покрову святкували, то цілком позитивно. Дуже добре для народу, для підняття такої масової позитиву, як то кажучи. Да? Тому це гарне започаткування такого, щоб кожен рік святкували і продовжували. Дуже хорошо сподобалось, побільше таких свят. Дуже все хорошо. Дуже сподобалось. Так. Перший раз це воно, звісно, в цьому році частіше би. Самий смачний був стейк. Лучше, ніж вдома. Попри осінню прохолоду, охочі скуштувати смачненького вишикувались у черги, тож кухарі ледь встигали готувати порцію за порцією. У нас була черга до 20 чоловік, тобто і ми якби справлялись своєю роботою. Сьогодні хмельничан ми будемо частувати спагетті. Також у нас є чорноморські мідії, холодець – наша конкурсна страва. Це у нас глінтвейн, грушечка, яблучко, м'ятка, малинка, гілочки. Дуже смачно, напівсолодке вино. Ой, зігріє душу. А це у нас бануш з бринзочкою. Фестиваль чудовий, чудовий, підтримує дух, традиції нашого подільського краю. Це дуже завжди чудово, дуже яскраве, гарне. Вчора було дуже багато людей, сьогодні трошечки погода, але також люди йдуть. Ми готуємо біф-бургер з говядини, готуємо рибну котлету з моторіш, да, це чисто наша така подільська страва. Готуємо стейк-рібай з говядини, правильної говядини, да, з правильних бичків. І курицю барбекю. Все готуємо в вугільній печі, в хоспірі. Все дуже вкусно. Особливість фестивалів вуличної їжі в тому, що скуштувати тут можна усе те ж саме, що і в ресторані. До того ж, на свіжому повітрі. І самі шеф-кухарі переконують, ось так у парку просто неба працюється цікавіше та веселіше. Веселіше, ніж на кухні. Багато людей, багато гарних дівчат. Тож не дарма по всьому світу фестивалі вуличної їжі – це не лише смачна розвага, а й показник кулінарної майстерності кухарів. Я часто бував в Києві на фестивалях вуличної їжі. У нас вийшло, я би сказав, достойні, тому що це парк, це не платформа, це не амбар.
Поэтому здесь на свежем воздухе, конечно же, все интереснее. Заходи такого формату вже стали звичними в багатьох країнах світу. В Хмельницькому ж такий фестиваль організували вперше та, сподіваємось, започаткували добру традицію. Ми почали просто знімати програму про скурівські смаколики, вирішили відродити рецепти подільської кухні, щоб все-таки більше українського і подільського було у нашій гастрономії. Але потім, коли ми збиралися з рестораторами, якось воно вже природньо фестиваль вийшов на вулицю. І ресторатори самі зголосили. Сказали, що це надзвичайно хороша ідея, і якби не вони, звичайно, цього би просто не було. Найголовніше для нас, звичайно, це те, щоб цей фестиваль став постійним. І я думаю, що наступний буде взимку на Масляну, коли ми візьмемо, зробимо такі справжні народні гуляння про скурівські смаколики. Крім подільських смаколиків та новинок меню кожного із ресторанів, для гостей фестивалю наготували цілий казан традиційного українського борщу. Усі кошти, виручені від продажу, спрямують на благодійність. Збір коштів для соціального центру для особливих дітей, який буде відкриватися у нас в місті Хмельницькому. Тому кожен бажаючий від дуже смачного борщику може прийти до нас і поділитися кусочку своєї благодійності. Гостей гастрономічного свята потішили не лише смачною їжею, а й виступами відомих хмельницьких виконавців та виставкою ретроавтомобілів. Не нудьгували тут і наймолодші. Розмальовую пташечку. А я теж розмальовую пташечку, доповню її кольорами. Коли ми пальцями малюємо, на пальцях є енергетичні закінчення, і наша душа передається. Я малюю квіточки, які я ніколи ще не бачила. Перший млинець, кажуть, в народі завжди нанівець. Та ця приказка точно не про проскурівські смаколики, бо перший у Хмельницькому фестиваль вуличної їжі таки дійсно вдався.